Наступне завдання, 19. Неправильно утворено форму першої особи однини у рядку. Лазити – лажу. Ми пам'ятаємо, що «з» чергується, наприклад, «з ж». Отже, цей варіант правильний, тобто нам не підходить. Возити – вожу. Знову ж «з», який чергується з «ж», прочерговано правильно, не підходить. Їздити – «ї». Ось він наш «з», який необхідно прочергувати, тобто у нас тут має бути літера «ж». «Їжджу». Ставимо крапочку біля варіанта, перевіряємо решта. Сидіти – «сиджу», «д» чергується з «дж». Водити – «воджу», «д» чергується з «дж». Отже, варіанти «г» і «д» прочерговано правильно, помилка у варіанті «в».